У цьому відео я підготувала для вас чергову добірку рецептів, які можна додати у свій раціон, щоб різноманітити його при схудненні, при цьому харчуючись смачно та корисно. Почнемо з високобілкового десерту. Нам знадобиться полуниця або інші ягоди. Можна використовувати не тільки свіжу, а й заморожену. Спочатку я беру її 100 грамів, відправляю в чашу блендера та додаю 200 грамів зернистого сиру. У якості підсолоджувача додаю мед, можна замінити на інший цукрозамінник. Вмикаємо блендер та перебиваємо до однорідності. У нас має вийти не надто рідка і не надто густа маса. Перекладаю її в зручний контейнер і тепер додам сюди ще деяку начинку. Це у мене буде ще трохи нарізаної дрібно кубиками полуниці. А також я додам сюди трохи печива. Печиво я обрала дитяче, так як у нього більш корисний склад, у ньому небагато цукру і в нього невелика калорійність. Усього я взяла 30 грамів печива. Я подрібню його руками на невеликі шматочки. І тепер полуницю та печиво ми додаємо до загальної маси та перемішуємо. Пам'ятаєте, ми вже готували схожий чизкейк з грецького йогурту та печива, і ось це, мені здається, більш корисний і високобілковий варіант. Йогурт замінити на сир, але якщо у вас його немає, можна взяти також просто густий йогурт. Ставимо його в холодильник на декілька годин, щоб печиво просочилося, і наш високобілковий смачний десерт готов. На смак це щось середнє між полуничним морозивом та чизкейком. Ну а далі приготуємо справжню м'ясну високобілкову страву. Це у мене кілограм яловичини. До речі, щоб ви не казали, що я показую рецепти тільки з курки. І тепер цей шматочок м'яса нам треба добре посипати спеціями. Використовую копчену паприку, сушений чесник та коріандр, ну і, звісно, трохи солі. Нам необхідно дуже добре, ретельно натерти м'ясо спеціями, щоб воно ними добре просочилося. Можна навіть у такому вигляді, вже посипаними спеціями, залишити його на ніч у холодильнику. Або просто на декілька годин. Зробіть йому перед тим добрий масаж. Ну а тепер викладаємо його у форму для випікання, на дно додаємо трохи води, я додала приблизно 50 мл. І тепер м'ясо нам необхідно ще натерти вершковим маслом. Я взяла невеликий шматочок, приблизно 10 грамів. Воно вже було м'яке, тому добре натерлося, можна замінити на іншу олію. Зі спецій я додаю ще трохи сушеного тим'яну та часник. Ну а тепер загортаємо у фольгу, або якщо у вас форма з кришкою, просто закрийте її. Ставимо випікатися у розігріту до 160 градусів духовку, увага, на 6 годин, в залежності від розміру шматка м'яса. У мене воно запікалося саме 6 годин, і за цей час м'ясо буде супер м'яким. Але головне при цьому його випікати на невеликій температурі. Як ви бачите, воно буквально саме розвалюється на волокна. Я, звісно, буду розділяти його ще вручну. Цей сік я не зливаю, прямо в ньому буду зберігати м'ясо. Воно підходить як доповнення і до каш, і до якихось сендвічей. Можна також частину м'яса заморозити вже приготовленого, якщо такої кількості для вас забагато, тобто можна зробити таку заготовку. Ну а для наступного рецепту нам знадобиться варений або запечений буряк. Можна купити його вже зварений, вони часто продаються в магазинах. Я, наприклад, запікаю. Я загортаю його у фольгу і випікаю близько години при 180 градусах. Далі вже готовий, охолоджений та почищений буряк нарізаємо кубиками. Вже звареного буряка у мене тут 300 грамів. А саму цю страву ми готуємо близько на 4 порції. Тепер до буряку я додаю сіль та перець, так як до цього спеції не додавала. Тепер до нього додаємо 150 грамів вже приготовленого вареного або консервованого нуту, 150 грамів сиру фета. Я його розділяю на шматочки прямо руками. Далі нам знадобиться трохи горішків, тут близько 50 грамів. Дрібно їх нарізаємо ножем, вони в мене вже смажені, тому нічого більше з ними не роблю. Ну і пучок зелені, в мене це кінза, якщо не любите, заміняйте на будь-яку іншу. Для заправки цього салатику додаю 3 столові ложки оливкової олії та близько 1,5 столової ложки бальзамічного оцту. Можна замінити його на інший оцет, наприклад, яблучний. Він дуже смачний, багатий на клітковину та рослинний білок.
Ну, а для наступного рецепту нам знадобиться трохи брокколі, можна взяти так само, як і свіжу, так і заморожену. Я взяла на порцію близько 150 грамів. Далі викладаю в миску та заливаю окропом, залишаю так хвилин на 5. Можна також просто відварити протягом декількох хвилин. Натираємо на терці 50 грамів сиру. І тепер у форму для випікання викладаємо спочатку пергамент, далі викладаємо брокколі, зливаючи зайву рідину, звісно ж. І тепер підсолюємо. Додаємо сюди 3 яйця і частину сиру. Трохи перемішую яйця з усіма продуктами прямо у формі, так дуже зручно, не доведеться потім додатково ще мити посуд. Ну і зверху посипаю рештою сира. Ставимо у духовку розігріто до 180 градусів близько на 20 хвилин. Ну а тепер дістаємо та нарізаємо. Усієї цієї кількості вистачить на одну велику порцію. Це чудовий варіант поживної та високобілкової вечері. Хоча можна з'їсти таке і на сніданок. Для наступного рецепту нам знадобиться одна середня морква, тут близько 150 грамів, натираємо її на великій терці. Тепер до неї я додаю яйця, 2 штуки. Трохи солі за смаком та перемішую. Далі беремо антипригарний пергамент, застилаємо їм форму або деко, що зручніше використовувати. Викладаємо масу та формуємо з неї прямокутник. Зверху додаємо тертий сир. Я використовую приблизно 15 грамів. Також я посипала кунжутом чорним та білим, просто щоб було красиво. Ставлю розігріту до 180 градусів духовку приблизно на 15 хвилин. Коли бачу, що корж вже готовий, дістаю його та знімаю з пергаменту. Тепер роблю ось такий надріз та буду викладати начинку. У мене це домашня шинка, томати, зелень та сир. Складаю ось таким способом і смачний поживний конвертик готовий. Просто, швидко та корисно.